Доброго ранку, шановні телеглядачі та радіослухачі. Ми раді вас вітати. Ми продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні дозвольте привітати мені наших гостей. А саме, Стукаленко Ольга Петрівна, вчителька початкових класів НВО номер 20. Та її помічники – це Фіалковська Яніна Петрівна, вчителька початкових класів НВО номер 20. Та Тоток Катерина Дмитрівна, асистентка вчителя інклюзивного класу НВО номер 20. Ну і, звичайно, я, Єлизавета Гречана, яка теж буде виконувати роль учня. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, чим ми сьогодні будемо займатися? Мій клас працює за програмою розвивального навчання. Розвивальне навчання відрізняється від традиційного навчання багатьма речами. В першу чергу у нас, звичайно, різні програми і різні підручники. Ось за якими підручниками займаємося ми на уроках навчання грамоти. Ось наші підручники на уроках математики. Угу. Вони дуже цікаві, яскраві і незвичайні. Матеріал у них побудований зовсім не так, як в традиційній програмі. Ви можете назвати якісь відмінності від звичайного навчання? Так, звичайно. Головною метою розвивального навчання є те, що діти вчаться працювати самостійно, вчитися самих себе. Тому наші діти більш активні, більш самостійні. Вони вміють працювати в парі, в групі. Вони вміють бачити помилку свою і свого однокласника, вміють її виправити і допомагати один одному. Супер. Я бачу, у нас є дуже багато значків. Ви в процесі уроку будете розповідати, що вони означають? Так, я ще хочу коротко дуже сказати, що в перші два тижні навчання в першому класі у нас є курс, який називається «Введення в шкільне життя». Він тільки в нашій програмі, тому, звичайно, багато хто з ним не знайомий. Дійсно, в цьому курсі нам допомагають ось ці значки. Сьогодні на нашому уроці ми познайомимо наших глядачів з цими значками і покажемо, як ми працюємо на уроках. Що ж, мені здається, варто починати, тому що мені вже хочеться пограти трішечки. Починаємо. Починаємо. І так, доброго дня, діти. Ми починаємо наш урок «Введення в шкільне життя». Давайте подивимося на наші значки, з якими ми працюємо, і пригадаємо, що ж вони означають. Будь ласка, перший значок пригадуємо, що він означає. Це відповідати самостійно потрібно? Так, дійсно. Якщо хочеш відповісти, треба підняти руку. Дякую. Другий значок, що він означає? Будь ласка. Це робота в групах. Дякую. Наступний значок, будь ласка. Працюємо хором. Працюємо хором, тобто всім класом. У нас і так можна відповідати. Наступний значок – плюс. Коли ми показуємо плюс один одному, як ви думаєте? Коли ми погоджуємося із відповіддю. Так, коли ми погоджуємося з відповіддю однокласника. Коли ми показуємо мінус. Коли ми не згодні. Коли ми не згодні і хочемо допомогти своєму однокласнику виправити помилку. Чудово. Я вам дуже дякую, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Що ми знаємо про тварин». Під час своєї відповіді ви будете використовувати ці значки. Я вам буду їх показувати, ви будете впевнено відповідати. Готові? Так. Починаємо. У якої тварини довгий хобот? Ось такий значок нам зараз допомагає. Будь ласка, Яніна. Слона. Дякую. Є інші відповіді? Ні, немає. Немає. Чудово. Наступне. В давнину жила тварина, схожа на слона, але її тіло було вкрито шерстю. Хто це? Працюємо. В парі. Дякую. Будь ласка. Мамонт. Мамонт. Супер. Наступне. Де живуть слони? Будь ласка. Будь ласка. Вони можуть жити на галявинці. Чудово. Чи є інші відповіді, будь ласка? Вони живуть в Індії. Дякую. Ще? В Африці. В зоопарку. Ось як багато відповідей можна дати на одне просте питання. Чудово. Наступне. Чи правда, що у слона є роги? Відповідаємо хором. Всі Ні. разом. Дякую. Які ви молодці. Скажіть мені, будь ласка, а яка кличка у слона? Яка кличка? Яку дадуть? Так, Яніна показує, що щось незрозуміло. Не може вона, когось хоче вона виправити. Є ще якісь думки? А ви знаєте, що дуже часто на уроках є такі ситуації, коли учень не знає відповіді. Що ж нам робити? Та от я вам хочу розкрити секрет. Треба просто спитати. А для цього в навчанні у нас використовується знак питання. Щоб не заважати іншим, не кричати своє питання на весь клас, ми будемо з вами піднімати знак питання. Будь ласка. Чудово. Готові? Так. Ну, а ведучі ми можемо запропонувати показувати знак питання за допомогою руки. Дякую. Спробуємо попрацювати далі. Готові? Так. Так. Наступне завдання у нас буде таке. Послухайте, будь ласка, історію про цих тваринок, про зайчика і про тигрика.
У зайчика сьогодні день народження. Він запросив до себе в гості тигрика. Перед вами лежать будиночки. Ці будиночки розташовані на одній вулиці. Тигрик купив квіти, купив подарунок і вирушив в гості до зайчика. Він знає, що зайчик живе в якомусь з цих будинків, але точно не знає, в якому. Але він точно знає, що зайчик живе на другому поверсі і у нього вікно крайнє зліва. Спробуйте, будь ласка, зафарбувати те вікно, яке ви вважаєте, що це вікно кімнати зайчика. Можна запросити вас подумати всіх трьох. Ось лежать маркери, будь ласка. Так. Може кожен висловити свою думку. Я з вами буду погоджуватись, добре? Ага. Ви можете іншу відповідати. Готові? Так, чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи однакові у вас вийшли відповіді? Ні. Виходить, не однакові. Не однакові. А давайте подумаємо, чи може зайчик жити одночасно в двох кімнатах? Ні. Давайте тоді виберемо якусь одну відповідь. Можливо, хтось хоче захистити і пояснити свою відповідь. Яніна, будь ласка. Ну, я просто дивлюся на сукню зайчика, вона жовтого кольору. Чому б і ні, щоб він жив в будиночку так, жовтого Яніна кольору? Так, Яніна вважає, що зайчик собі вибрав і сукню жовтого кольору, і будиночок. Дякую за відповідь. Катя? А мені здається, що зайчику хочеться більше жити в високому будинку, бо зайчик маленький, а будинок великий. Дякую. Можливо, у вас є своя відповідь? Я погоджуюсь з Катериною. Дякую. Так як же нам все-таки визначити, де живе зайчик? У нього повинна бути тільки одна кімната. Так, я дуже дякую Яніні, вона здогадалася, що треба задати мені якесь питання. Ви готові мені задати якесь питання? Так. Будь ласка. Що вас, на яке питання вам треба відповісти, щоб зрозуміти, де живе зайчик? Скільки поверхів будинку? Дякую, можна задати питання. А скільки поверхів будинку, де живе зайчик? Дякую. Можливо, Катя хоче задати інше питання? Ще питання. А будинок жовтий чи сірий? Угу, дякую. Тоді буде все ваше питання? Та що ж, я погоджуюся. Дякую. Добре, я відповідаю на питання Яніни. Зайчик живе в двоповерховому будинку. Виходить до тебе, твій будинок. Чому? Значить, як зайчик живе в двоповерховому будинку, значить, правильна відповідь у нас була у Яніни. Катя погоджується? Так. Так, покажіть, будь ласка, що ви погоджуєтесь з відповіддю Яніни. Я вам дуже дякую. Чи допоміг нам знак питання в цій роботі? Ну, звісно. Звичайно. Звичайно. Ви не кричали, не перебивали один одного. Ви тихенько підняли питання і його мені задали. Дякую вам, ви працювали як справжні учні. І дуже добре. Давайте зараз пограємо в слова. Давай. Готові? Я думаю, що ви багато знаєте різних слів. Зараз я буду називати слово. Якщо ви знаєте це слово, ви будете показувати знак плюсик. Ага. Вам це слово зрозуміло. Якщо вам слово не зрозуміло, ви мені покажете знак питання. Готові? Добре. Перше слово – береза. Угу. Дякую. Дуб. Дякую. Евкаліпт. Це... Так. Неправильно. Катя не згодна з чим? Чи Катя мені хоче показати знак питання? Да, знак питання. Чи все-таки тобі щось відомо про це слово? Ну, я знаю, що евкаліпт, що коали їдять евкаліпт, але я не пам'ятаю, де він росте це дерево. Дякую. Значить, Катя трошки знає про евкаліпт, але не до кінця. А я знаю, що це ще й лікувальні властивості він має. Чудово. Я хочу вам пояснити для всіх, що евкаліпт – це дерево, яке росте в Австралії, це природні насоси. Вони осушують землю від зайвої води. Тепер ви будете знати ще більше про це дерево. Супер. Продовжуємо далі. Верба. Чи знайоме вам це слово? Дякую. Баобаб. Угу, дякую. Половина на половину. Катюша, що хоче сказати? Баобаб? Ну, мабуть, ми знаємо, що це велике, найширше дерево. Так, дійсно, так. Це найтовще дерево. Одне з найтовщих дерев на всій планеті. Будь ласка. У мене є до вас запитання. Я не знаю, де воно росте. Можливо, хтось хоче відповісти на це питання? Тоді я вам допоможу. Баобаб росте в Африці. Тепер ви знаєте так багато вже про це дерево. Чудово. Наступне і останнє слово. А що таке секвоя? Так, це слово ви ніколи не чули. Ну що ж, це теж дерево, яке іноді виростає в висоту, ви собі не уявляєте. Знаєте скільки? 35 поверхів. Це дуже багато. Ось, бачите, сьогодні ви дізналися нове про три слова. А допомагали нам сьогодні працювати наші знаки. Давайте ще раз повторимо, з якими знаками працювали. Із знаком плюс, із знаком мінус і із знаком питання.
Дякую, молодці. Ви працюєте сьогодні дійсно як справжні першокласники. Ви дуже гарно справились з завданням. А скажіть мені зараз ще, будь ласка, слова ви знаєте, а казки ви читаєте? Знаєте казок багато? Да, чи відома вам казка «Червона шапочка»? Так. Чудово. Я вам пропоную зараз послухати казку «Червона шапочка». Дуже і дуже уважно. Якщо у вас будуть якісь питання, ви мені задасте потім. Готові? Так. В одному селі жила маленька дівчинка. Бабуся шила для неї шапочку, яка її дуже-дуже лічила. І була ця шапочка синього кольору. І з тих пір всі почали звати дівчинку «Синя шапочка». Я вже бачу знаки питання, чудово. Одного разу тато спік піцу і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як її здоров'я, і принеси їй піцу, яку вона дуже любить». Синя шапочка швидко зібралась, пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Іде синя шапочка по лісу, а назустріч їй лисичка. І каже лисичка: «А що там у тебе в кошику так смачно пахне?» Синя шапочка пригостила лисичку піцею і пішла до бабусі. Тут і казочці кінець. Дуже цікава казочка. Скажіть, будь ласка, чому ви посміхались і піднімали знаки питання, коли я вам розповідала казку? Щось не так було в цій казці? Так. Будь ласка. Було не так, те, що перше, що я помітила, шапочка має бути не синя, а червона, якщо, так, дякую. Якщо щодо казки. Дякую. Та там вся казка навпаки. Угу, тобто дуже багато, дуже багато в цій казці було не так, як в оригіналі. Так. А скажіть, будь ласка, я дійсно не знаю казку «Червона шапочка». Чи я спеціально намагалась вам розставити такі пастки, щоб вас зловити? Так і було. Спеціально. Я розставляла. Так. Дійсно, я вас хотіла зловити. Але ви молодці, в ці пастки не попали. Дуже часто і в школі, на уроках, у завданнях для учнів існують пастки. І пастки ми з вами будемо позначати буквою «П». Спробуйте пальчиками або долоньками показати цю букву. Так або так, як вам зручніше. Чудово. А зараз давайте спробуємо ще раз прослухати казку, а там, де буде пастка, тепер ви вже будете не показувати мінус чи знак питання, а показувати пастку, що ви туди не попадете. Домовились? Добре. Починаємо. В одному селі жила маленька дівчинка. Бабуся шила для неї синю шапочку, яка була їй дуже до лиця. З тих пір всі почали звати дівчинку «Синя шапочка». Угу. Одного разу тато спік піцу, молодці, в пастку не попадаємо, і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як її здоров'я, і віднеси їй піцу, яку вона дуже полюбляє». Синя шапочка швидко зібралась, пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Іде синя шапочка по лісу. Катя? Є, молодець. А назустріч їй лисичка. І каже лисичка: «А що там у тебе в кошику так смачно пахне?» Синя шапочка пригостила лисичку піцею і пішла до бабусі. Тут і казочці кінець. Браво, ви дуже гарно справились з усіма пастками. Я вас вітаю. Ми з вами домовляємося, що коли ви будете зустрічати пастки, ви будете показувати пальчиками. Домовились? Так. Чудово. Давайте перевіримо, як ви пам'ятаєте всі наші знаки, з якими ви вже знайомі. Готові? Так. Я вам пропоную пограти в гру «Третій зайвий». Умова така. Я називаю три слова. Ви повинні подумати, яке одне слово до інших не підходить. Відповідати будемо правило піднятої руки, всі інші будуть оцінювати. Готові? Починаємо. Перші три слова. Ведмідь, лев, ворона. Будь ласка, Яна. Ворона зайва. Тому ведмідь що? І лев звірі, ворона птах. Угу. Оцінюємо. Згодні з Яною? Дякую. Чи є у когось інша думка? Будь ласка, Катя. А мені здається, що зайвий лев, тому що він живе в Африці, а інші звіри і птах живуть у нас. Дякую. Чи приймаєте ви таку відповідь? Так, приймаємо. Чудово. Що ж, ми вам дуже дякуємо за цікавий урок. Мені здається, дійсно пізнавально. І мені, до речі, дуже сподобалося бути першокласником. Я вам дякую за те, що ви мене повернули трішки в дитинство. Що ж, я нагадую нашим телеглядачам та радіослухачам, хто в нашій студії. Стукаленко Ольга Петрівна, вчителька початкових класів НВО номер 20 та її учні, першокласники. Фіалковська Яніна Петрівна, вчителька початкових класів НВО номер 20.
10. До ток Катерина Дмитрівна, асистентка вчителя інклюзивного класу НВО номер 20 та Єлизавета Гречана. Бажаємо вам гарно проводити час вдома, навчатись чогось гарно і, звичайно, бути здоровими. Скоро повернемось. Па-па!